Ты специально научился играть на укулеле для пани Вальковой? Кажется, я еще не научился. Мы послушаем, вы послушаете. То есть ты специально для нас это сделал? Я играл, как будто я не умею играть, я просто чувствовал. Я ніколи не бачив фізгармонію вживу, бачив тільки на фотках. От, але загалом в мене був такий досвід грати з абсолютно якимись дикими інструментами, там, на роді в Африки, наприклад. І тому мені вже це завжди круто. Вам подобалось працювати з пані Вальковою? Звісно. Ви з нами щось ще інтересне зробити? Ну так зовіть її. Ну і взагалі це дуже класна була ідея і колаборація, і вона якусь создала магию. Я так подозреваю, что она у вас всегда присутствует, а нам кайфово в нее окунуться. Вы вас вдохновили чем-то, ребята? Да. Да? Изменилось настроение от начала нашей записи и к концу? Ну да, на початку було важко, дуже сконцентровано, а потім ми зрозуміли, що можемо, тому що ми вперше сьогодні граємо, зрозуміли, що можемо і якби вже розслабилися. І да, Космополіт, це ж з тобою ти я одного племені. Дякую. 3, 2, 1. Чекайте на космополітик. Сонг. О, нормально. Барабанщики всегда договаривают до конца, правильно.